Літня гроза посеред жовтня, а над столицею надвечір навіть була веселка. Київ сьогодні заливає від самого ранку, на дорогах затори, дощ не спинявся увесь день. Синоптики кажуть, литиме і надалі мало не по всій країні. Про погодні аномалії, коли знову засяє сонце, Інна Лебеденко збирала фахові думки. Грім і справжня травнева злива. Столицю почало заливати близько 8-ї ранку. Мости, вулиці і проспекти скували затори. На північному мосту в заторі разом із усіма тягнеться навіть швидка. Її просто не можуть пропустити, бо в усіх трьох смугах автівки стоять геть у притул одна до одної. Люди, попри сильний дощ, не дочекавшись транспорту, ідуть пішки. Виїхати з Троєщини просто неможливо. Всі стоять вже годину. Йдуть вже пішки до наступної зупинки. Подекуди ливнівки не справляються з таким потоком води. Приміром, у Вишгороді автівки просто плавають на дорогах. Але до всього цього під час дощу кияни вже звикли. А от щоб у жовтні гриміло, таке мало хто може пригадати. Народний синоптик пояснює, гроза і грім – це зовсім не осінні явища. Але зважаючи на аномальне тепле літо, це цілком нормально. Воно, каже, було аж занадто теплим. Таке трапляється раз на чверть століття. Спеку влітку і зливу в жовтні спричинили планети та антициклон. Всі планети, вони вместе були з Землею по одну сторону Сонця. Значит, тогда давление на экватор сильно большое и спровоцировало вот это сильное движение воздуха, как говорится, теплого и влажного, так, вызвало грозу. Цьогоріч грози вже не буде і похолодання таки невдовзі прийде. Щоправда, найближчим часом синоптики все ж прогнозують суху та теплу погоду і кажуть, цілком можливо, що жовтень ще поб'є не один температурний рекорд. На вихідних загалом вже синоптична ситуація у нас трохи зміниться і вже побільшає сонечка у Києві і опади припиняться. Загальна тенденція, що ця осінь все-таки температури вищі від норми, осінь доволі таки тепла. Але знову ж таки можливі такі якісь коливання, різкі похолодання. А от на дощ нарікати, кажуть, не слід. Опади нам були вже дуже потрібні. Щоправда, ті, хто сьогодні декілька годин простояв у дорозі, мають про це свою думку. Зовсім погано все. Зовсім погано, не так, як, ну, це над людьми здівательство просто. Інна Лебеденко, Тетяна Фруктова та Владислав Журенко. Спецкор 2+2.